Подати проєкт держбюджету вже цього місяця, навести лади з сміттєзвалищами та захистити ринок від антиукраїнських книжок. Це основне, про що сьогодні говорили на засіданні уряду. У кабіні зараз Оксана Іваницька, вона на зв'язку зі студією. Оксана, наскільки я знаю, розпочав прем'єр саме з бюджету, то розкажи, яким він буде. Олександре, так, саме з цього питання розпочав засідання уряду Володимир Гройсман. Зокрема, зазначив, що якісний і чесний проект бюджету має бути внесений до парламенту вже в вересні. Також визначив основні пріоритети бюджету. Пропоную послухати. П'ята сесія Верховної Ради України. Ми чітко зробили там пріоритизацію наших завдань. Це оборона і безпека. Це економічне зростання, інфраструктура, це питання збереження децентралізації, підтримання наших аграріїв, запровадження активної, більш активної енергоефективності. Ми маємо підтримувати через цей бюджет і машинобудування в країні, і ми можемо це зробити в наступному році. І один із головних пріоритетів – це наша українська освіта, де ми маємо і підвищити заробітну плату вчителям, і маємо зробити все для того, щоб ситуація в освіті почала змінюватися в кращий бік. Окрім того, однією з основних була сьогодні доповідь міністра екології Остапа Семерака, який презентував інтерактивну карту сміттєзвалищ. Йдеться про сайт, який вже запрацював, але буде оновлюватися з даними про сміттєзвалища по всій території України. Будь ласка, пряма мова. Сказав Володимир Борисович, що сьогодні кожен може зайти на сторінку екомапи, зареєструватися і залишити повідомлення про звалище, яке людина, особа знайшла. Ця інформація обробляється і переправляється до Міністерства природи та до органів місцевого самоврядування. За результатами обробки вживатимуться дії, і про ці дії буде інформуватися кожен заявник, тому що ми будемо мати реєстрацію, хто до нас звернувся і влаштує. Це нам забезпечить комунікацію з громадянами, активними громадянами. За словами міністра, цей сервіс буде корисним для інвесторів, а також для населення, яке зможе вносити дані про стихійні смітники. І на майбутнє стоїть завдання, щоб ці сміттєзвалища ліквідувати або впорядкувати. За це буде відповідальна здебільшого місцева влада. Ну і ще хочу сказати, що сьогодні з доповіддю виступив і міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Він, зокрема, зазначив, що цьогоріч не було проблем із врожаєм. І також він також заспокоїв людей, що не буде жодної нестачі з гречкою, зокрема. Ну і наостанок, уряд сьогодні прийняв проєкт закону, який забороняє ввезення книг з Росії та окупованого Криму, зокрема це стосується книг антиукраїнського змісту. Має працювати спеціальна експертна рада, яка буде видавати дозвіл або заборону на ввезення таких книг. Ну і підтримати ці зміни тепер має Верховна Рада. Оксана Іваницька з Кабінету міністрів. Там сьогодні говорять про бюджет, продукти, книжки і сміттєзвалища.